Це Ярослав. Йому 10 років. Він пробував себе у різних видах спорту. Велотреку, легкій атлетиці, стрільбі з лука, плавані та навіть пінг-понгу. Але обрав пауерліфтинг. Чому? Бо Ярослав знайшов свого тренера. Це Віктор. Він мій тренер. Віктор витискає 240 кілограмів. Любить оперну класику і вміє правильно нарізати авокадо. А ще я треную українською.